Випадок, який стався у середу в Кропивницькому, яскравий приклад того, що не дивлячись на велику кількість негативу, добро та небайдужість усе ще існують. Учора CBN розповіло про 17-річного Олексія Стошка, учня 11 А-класу школи номер 19. Хлопець витягнув із холодного інгулу 8-річного Дмитра. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з директором і класним керівником Олексія. Крім того, сам юнак розповів, як все відбувалося. Детальніше у сюжеті. Усе відбулося ось тут, на набережній. Восьмирічний Дмитро хотів сфотографувати небо над так званим Колізеєм, але його телефон упав у річку. Малий поліз за ним, однак упав у воду і самостійно вибратися вже не зміг. Друзі хлопчика погукали на допомогу старших. Олексій був поруч і одразу кинувся рятувати малого. Його підтримав друг дев'ятикласник Дмитро. Роздувся, достав. Заспокоїв насамперед, тому що дитина плакала, укрив рушником, зателефонував його матері, пояснив всю ситуацію і пішов додому. Олексій зізнається, плавати не вміє, та залишити дитину в холодній річці не зміг. Я намочив собі штани та шкарпетки. Я розумію, що це людське життя, його потрібно цінувати і при можливості допомогти врятувати комусь. Наступного дня про героїчний вчинок дізналися в школі, де навчається Олексій. Мама врятованого Дмитра, Ольга, надіслала на електронну пошту закладу листа. У ньому вона дякує керівництву школи і рятівникові сина за мужність і відвагу. Лист роздрукували та опублікували на сайті навчального закладу. Там пишаються вчинком 11-класника. Це дуже скромна людина, занижена самооцінка, але дуже відповідальна людина. Дитина, яка гарно навчається. Це дійсно дитина, яка може і хоче допомагати, яка каже, що так би поступив на місці кожен. В 11 А-класі школи номер 19 Олексій навчається з вересня. Вчителі кажуть, юнак одразу зарекомендував себе добре. Льоша одразу себе проявив от таким уже зрілим молодим чоловіком, який відповідає за свої поступки, відстоює свою точку зрення на уроках, може подавати примір для остальних. Розмовляючи з мамою, я просто її поблагодарила, що він дійсно достойний син своїх батьків. Сам Олексій героєм себе не вважає. Я не вважаю це героїзмом, адже це звичайний вчинок, який може зробити кожен. Нині восьмирічний Дмитрик із родиною за кордоном, а по поверненню його родина сподівається на зустріч із рятівником, аби особисто подякувати. Інна Собівчак, Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.